Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні безумовно буде така. Тим більше у нас сьогодні не один гість, а цілих два. От, і причому поєднання на перший погляд вам може здатися, як насправді здалося мені, неочікуваним, але потім все складеться в один правильний пазл. Believe me, так буде. То точно. Але, власне, давайте ж представимо. По-перше, у нас сьогодні в гостях прекрасна Саша Кольцова, або Каша Сальцова, або Саша Кольцова. Ми всі прийшли. Так, да. В будь-якому разі, так. Да. Вокалістка відомого дуже українського гурту і фронтвумен, пробачте, відомого українського гурту «Крихітка». От. А ще один наш гість – це поважний пан Тарас Ковалик, який у нас керівник ветеранського відділу. Ну, напевно, я вас уже фондом не називаю, я завжди вас називаю такою маленькою державою в державі. «Повернись живим». Чи «Сінгтенком», чи як вас назвати правильно? Фондом. Фондом. Окей. Ні, ну вас надто багато для фонду, вам не здається? Ще менше стали, дай поки. У більшості волонтерських організацій 2-3 людини вже за щастя. Коли люди там один бабки, один їздить, один ремонтує, вже нормально. А у вас менше стали? Ну це ще нічого, це нормально. У вас більше стали людей? Ще ні, але буде скоро. Там дуже великий аналітичний відділ, я так розумію. Троє чи четверо людей зараз. Тобто в нас насправді найбільше, якщо в нас найбільше це військовий департамент, він має більшу кількість людей. Тому що, ну, справді. Де Ремарук? У мене одне питання. Він мені ефір висить. Працює. Ладно, на оборону держави. Так, да, я зрозумів. Окей, ладно. Тож для нього «Повернись живим» на ефір Богданову. То вже з ним. Та я це так, просто жартую. От, а тепер, друзі, дивіться, чому ці дві прекрасні людини разом? А тому що якраз дуже цікава тема, проте, знаєте, дуже багато зараз музикантів собі постійно говорять, от що я зараз можу зробити як музикант? Ну, серйозно, це постійне питання, типу, ну, на що мені писати пісні? Ну, типу, я не хочу займатися тупорилою Байрактарщини, тобто записують пісеньки, там, «Українка, я танцюю ГПК», там, «Джавеліни Байрактари», ну, типу, це ужас, понятно. А чим ви можете зайнятися? А от вам зараз розкаже пані Саша Кольцова про їх дуже цікавий досвід, причому, який не сьогодні з'явився, як музиканти можуть співпрацювати з дуже важливими такими організаціями, і якщо брати більше, ну, взагалі з ветеранським рухом, тому що останнє, що скажу і передаю вам слово, мені здається, до сих пір українське суспільство не до кінця усвідомлює, з чим ми зіткнемося після закінчення активних бойових дій. Скільки у нас буде ветеранів? Тобто це не буде більше АТО, друзі. Коли можна сказати, та це якісь там дебіли, їх там мало, там нафіг всіх. Ні, друзі, це буде мінімум чверть населення країни, враховуючи ще друзів, членів родини, дітей і так далі. Просто вкладіть це в своїй голові. Мінімум 25% населення. Так що тема дуже важлива. А тепер прошу, розказуйте. З того, що ви чули від Богдана, можна стверджувати, що ми будемо ветеранським суспільством. А це не так? Або суспільством ветераном. Суспільством ветераном. Так, це ж добре. Ну, вибачте, у нас же президент про Ізраїль говорить, ну, будь ласка. От. Це, я не знаю, чи це добре, чи погано, воно так, мабуть, буде. Від наших дій, в тому числі, від нашої роботи, в тому числі, ну, якби, як суспільство, те, як ми будемо дбати одне про одного, давайте так вже говорити, як народ, тому що тут вже практично кожен має вплив війни, він може бути не ветераном, але він зазнає цього впливу. Буде те, наскільки ми зможемо потім почати знову жити, а не виживати. Тому що зараз задача ще вижити, от, і ми ще не вижили, ну, як би це дивно не звучало. Чи так. Дивно? От, для киян це звучить суперактуально, але так, і викликом буде це повернутися до життя. От. Це ви натякаєте на назву свого фонду, так? наша спільна твір називається під такою егідою, ми його назвали «Повернись живим, продовжуй бути живим». І це саме те, про що ми хотіли сьогодні поговорити, розповісти. У групи «Крихітка» спільно з фондом «Повернись живим» вийшла відеоробота, це кліп на пісню «Ланцюг». І підпишіться на YouTube-канал «Крихітка». А, ну, підпишіться, будь ласка. Правда, не хороша. Будь ласка. Так треба. Так треба. Так книги написано. Підпишіться, прошу. Дякуємо всім, хто підпишеться. Хто не підпишеться, принесемо повістку. Жартую. Чи це хороша реклама була для хліба? Можна я нього військома? Окей. Ми, власне, випустили цю роботу спільно з ветеранським проєктом, проєктом реабілітації ветеранів через спорт. І в цьому відео знялися ветерани війни, які зараз беруть участь у іграх на скорених. І це для Invictus нас... Games, які? Invictus Games, який раніше проходив в Україні і там достатньо був відомий, як люди з інвалідністю, які
беруть участь в спортивних змаганнях, в такий спосіб реабілітуються, повертаються до життя, їх сім'ї повертаються до життя. Зараз ми знову звернулися до цієї теми, тому що вона дуже сильно набула актуальності з початком повномасштабного вторгнення. Кількість ветеранів війни з ушкодженнями буде зростати. На жаль, до кінця війни ми не знаємо скільки, а цих людей дуже багато. І це надзвичайний приклад для всіх нас, що не тільки варто повертатися до життя цивільним, в повноцінне життя, а можливо робити над собою надзусилля, певні, сильні, кожен на своєму місці, і долати те, що ми стикаємося. Я одразу ще кілька уточнюючих моментів з приводу от подібної історії. Дивіться, ну, взагалі, от наскільки правильно зараз використовувати слово «ветеран», враховуючи, що нічого ще і близько не закінчилося? Може, неправильно таке слово використовувати? Зараз ветерани – це ті люди, дозволите? Які були травмовані, поранені, там, захворілі, їх звільнили зі служби, або ще там кілька статей, по яких можна звільнитися. Давайте так скажемо. Тобто та ветеранська спільнота, як ми її собі уявляли, зараз практично не існує. Тому що це був оперативний резерв першої, другої черги, який вже, по суті, зараз ті, що активно продовжують воювати. Ті, що, по суті, не мають, не придатні для служби, чи мають якісь, от, власне, обставини, чого вони не можуть бути мобілізовані, це і є, якби, ветеранською спільнотою. І ті, що були звільнені зараз і проходять лікування. От, по суті, ми маємо зараз, ну, якби, це ще не спільнота, ми маємо поранених хлопців, дівчат, захворілих, травмованих, яких, ну, якби, зараз на етапі відновлення здоров'я. І вони на цьому етапі ще не вкорінилися, не вбулися в якусь нову роль. Не усвідомили, хто так, вони є. Так. Але насправді це по закону, по статусу, це ветерани, які от зараз в процесі оформлення документів і лікування, відновлення. От, ми маємо, можемо про них так говорити. От, просто треба, ну, якби, чітко зрозуміти, що зараз це ті люди, які от, армія вже сказала, що не придатні або мають обставини, чому можуть не служити. Скільки таких людей зараз в Україні? Поранених? Чи... Ну, от те, що ви сказали, ви тих, кого можна назвати? Ми не знаємо, насправді, це десятки тисяч. Ну, тобто, якщо... А хто знає? Я думаю, що Пенсійний фонд знає. От, бо вони це велика помилка, так думати, мені здається. Наш Пенсійний фонд або нічого не знає, або спеціально не говорить. Це вже не жодно. Дивіться, ну ми не можемо говорити, і це нормально в умовах війни, тому що під кількість поранених можна розуміти, які в нас загалом втрати, в тому числі вбиті. Тобто це нормально, що держава захищає цю інформацію, тому що для ворога це є хороший, ну, якби, матеріал для аналітики. Тому ми знаємо, що це десятки тисяч людей, які зараз були поранені за минулий рік, травмовані чи захворілі, і з ними треба працювати, як суспільство. Треба, ну, знаходити шляхи, де ми гідно можемо дякувати, не просто співчувати. От, наскільки наше суспільство турбується про тих, хто зараз не в строю, настільки, по суті, ми і турбуємося про наших воїнів, ну, в цілому. Тому що ветеранські, ну, якби, спільнота, чи такі певна каста, ну, каста, не каста, дуже чутлива до тих, хто найбільше вразливий. Та? Тобто, і коли ми бачимо, що зі мною це може відбутися, ну, будь-ким може відбутися поранення, травми чи захворювання, навіть тут, в Києві. Може. От, відповідно, якщо ми бачимо, що про них негідна турбота, це не є сильним мотивуючим фактором, і навіть в тому числі, щоб бути сильніше боєздатним і розуміти, для чого це мені потрібно. Тому що солдат зараз робить свою роботу. І коли він сюди приїжджає і бачить, що, ну, якби, якісь виклики, так, він розуміє, що, можливо, хтось в тилу не дуже робить свою роботу. Тому, ну, якби, ми мали би знаходити ці шляхи, і ігри не скорені – це один з таких шляхів, де ми можемо гідно сказати дякую, проявляти цю турботу і давати, по суті, простір людині для того, щоб вона відчувала, ну, якби, що суспільство це бачить, і водночас народ та суспільство бачило, що травма, захворювання чи поранення не є перешкодою до того, щоб жити. Навпаки. От, пані Олександр, я, до речі, вас хочу спитати, знову повертаючись до теми музики. От тут, напевно, Америка буде найкращим прикладом. Наскільки у них розвинута ветеранська тема з точки зору поваги суспільства до ветерана? І того, як, до речі, от якщо ми вже прям музику беремо, я, ну, там кількість щорічно музичних робіт, причому топових артистів музичних, які підкреслюють там повагу до ветерана. Я вже мовчу про день там, господи, Memorial Day, коротше кажучи, день пам'яті всіх там ветеранів, там всіх, хто загиблих у всіх війнах, там це реально, ну, це не
не порожній звук. От як вам здається, наскільки наші музиканти, митці це усвідомлюють, готові до таких речей? Он, кстати, Потап повернувся. Вчора фоточку бачив. Да. Я не слідкую мама, мама, за Потапом. Ама, я волонтер. Да. Да, він, по-моєму, не вповні відчув, весь біль і навантаження на волонтерів, коли створював цей трек. І я гадаю, що у нього попереду довгий шлях розуміння, що тут відбувалось, поки його тут не було. Мені здається, я цілком погоджуюсь з тим, що ми можемо судити про суспільство по тому, як захищені найслабше в ньому. Зараз, щоб опинитися в найслабшому і стикнутися з бордюром, який ти не можеш приїхати, достатньо просто переліту уламків ракети в твій дім. Ми дуже всі на межі між отриманням інвалідності ментальної, фізичної і своїм здоров'ям. Тобто ти здоровий, через 2 години тебе може не існувати в Києві, в будь-якому місті України, тому що ми всі однаково захищені і не захищені водночас. І мені здається, що зараз ось ця нормалізація людей з інвалідністю, яка не відбувалася до цих пір, як людина, яка працювала з паралімпійськими іграми, там, у Суспільному, там, спостерігала і спілкувалася безпосередньо з людьми з різною інвалідністю, вони не були включені в суспільство в повній мірі, і суспільство не було зручним. Тобто? Не було зручної архітектури, не було достатньо інфраструктури. Дуже багато базових речей, які не помічають люди на Заході, які вже пройшли цей шлях. Оце не було і не існувало в Україні для людей з інвалідністю до початку війни. І зараз поява великої частини людей, які потребують цієї інклюзії, я сподіваюся, що вона зробить простір однаково зручним для всіх, для тих, хто отримав інвалідність внаслідок війни, і для людей, які просто не були в інший там спосіб за інших обставин. Мені здається, що ось цей рух назустріч суспільству, знаєте, коли там ми нарешті дуже сильно зблизились все за цей час війни, перемішалися, зблизилися, ці внутрішні інтеграційні процеси, вони дуже сильно пришвидшилися. Це саме має статися між здоровими людьми, умовно здоровими людьми, і людьми, які з інвалідністю. З інвалідністю. Хоча не всі ж ветерани інваліди, в тому зовсім та й справа. Зовсім ні, так. Я ж не я просто, вибачте, я просто хочу сказати, що я мав на увазі не тільки людей, у яких там, ну не дай Бог, там, хоча скільки в мене знайомих людей, які втратили кінцівки з моїх знайомих воїнів, вони зараз, по-перше, так як вони займаються своїм відновленням, і так як вони потім починають займатися, то дай Бог здоровим таке здоров'я мати. Це я серйозно кажу, в мене конкретні приклади є прямо перед очима. А я в цілому, з точки зору, наскільки українське суспільство готово. Ну от я не знаю, от знаєте, зараз ж модно кричати там вірю в ЗСУ, особливо чим далі ти в тилу, тим більше вони вірять всі в ЗСУ. Там один раз задонатив, все на цьому вже віра в ЗСУ закінчилась. Наскільки люди готові? От я чому Америку привожу приклад, тому що мені здається, у них дуже класно пропрацьована історія. От саме до ветерана ставлення. Тобто, ну я не знаю, та ну от я просто це ж всі мої знайомі американці. От скільки з ними говориш, вони реально поважають тих людей, які служили в армії. До цього багато робить пройшли. Держава, я так розумію. Дивіться, ну я би нас, ну давайте так розділимо це як суспільний, ну якби культ поваги, так, наприклад, однозначно. Типу, як потуги держави і чи ветерани там задоволені, ну я би сказав дуже по-різному. От я би може сказав так, що нас чекає, ну було питання, наскільки суспільство готове, нас чекає перебудова суспільства, там не тільки відновлення країни, а до цих певно соціального договору. Бо те, в якій мірі це зараз існує, воно вже далі не зможе відбуватися. Та? Тобто в Києві там так не всі воно, якби давайте так скажемо, є маршрути, де люди до того могли пересуватися на візку, і це дуже обмежена кількість, і там одна гілка метро, можливо, частина кількох. І вони, по суті, їхнє життя базується навколо того, наскільки навколо їхній світ доступний, адаптований. Кажуть, де пандус є. Так, тобто буквально, чи там пандус, який достатньо має кут, щоб... А, не отакий от, як у нас зазвичай. Так, тобто, щоб він був безпечним і інші речі. Там ми поки цього не розуміємо, не бачимо, але... Грубше кажучи, як такої інтеграції там чи процесу переходу з війська додому, практично ну його не буде. Це просто буде звільнена демобілізація з армії. А як же там державні програми ресоціалізації, там психологи, шмігологи, там суспільство буде думати. Я думаю, що під тиском це має почати змінюватися. Всі, хто можуть, всі щось зроблять. І, там і органи центральної влади, тому подібне. Питання просто в тому, що там моя теза, мабуть, в тому полягає, що ми маємо розробляти певний кризовий план,
тому, як відреагувати, що до нас прийдуть одночасно протягом там півроку мільйон ветеранів додому зразу. Так, тобто да. Люди, які говорять на іншій мові вже дуже часто. Ну, я ж розумію, про що кажу. Я вчора в госпіталі був у друзів. Тобто, якщо ти не розумієш, не вкорінений в цю історію, це я для вас, шановні глядачі, кажу. Ну повірте, навіть якщо ви їх не те, що не зрозумієте, але є різні люди, і вони просто на вас дивляться і просто не розуміють. Бо для вас одні й ті самі слова можуть вже мати абсолютно інше значення. Я би просто, може, це описав, що значна частина людей, які зараз служать в армії, вони пройдуть певну ініціацію. Ініціація – це така цікава штука, яка міняє сутність людини. Та? Тобто я стаю іншим після перших певних подій. Для цього не обов'язково служити в армії. У нас це в житті всюди чекає, спіткає. Для когось цей ранок змінив життя назавжди. Для когось, власне, і армія його міняє. Чим довше ми перебуваємо в умовах, де потрібно виживати, тим більше це має вплив на нас, як на особистість. І ми повертаємося, як я можу говорити також, як ветеран, певно уявленням про себе старого. І після того, як я повернувся, я тільки починаю шлях до дослідження себе нового. Тому що те, як я собі уявляю, що я можу жити так, як було колись, ну, не для всіх, давайте так скажемо. Багатьом просто скучно, банально. Я можу сказати просто також, як солдат в минулому, який брав місто певне, яке, на жаль, зараз окуповане і знищене. Ще в 2014 році. Я щастя, власне, брав участь в цій операції. Я відчув, що, по суті, місія життя, щось велике, та, типу, я причетний до чогось величного. Тобто, я захищаю там народ, та, типу, певно, маю важливу місію, важливу задачу. І коли ми там виконали її успішно, ворог був знищений, я там потім був поранений, але суть в чому, що я це відчув і прожив. І коли повертаюся, звичайно, що мені тяжко робити роботу, яку, це не для всіх, давайте там, я не буду узагальнювати, для частини людей, але це, певно, такі, тенденція. Тяжко робити те, в чому немає якоїсь певної користі і відчуття сенсу такої актуалізації. Чи може бути в житті цивільної людини, військової людини, щось більше, ніж війна? Класне питання. Дивіться, я думаю, що так, тому що і це, власне, мистецтво того, як повертатися до життя. Тому що війна – це, знову ж таки, для кожного по-різному. Хтось йде з ціллю там помститися, там, і він продовжуватиме мститися ворогам. Тому що в нього якісь події, хтось йде захищати. Це різні, різні двигуни. Там це може одне з одного бути. Хтось насправді йде, тому що йому, як би це дивно не звучало, там, щоб мене не зафукали, не закидали, але його дістали тут в цивільному житті. І життя солдата безумовно сповнене ризиків, але воно в чомусь зрозуміліше і передбачуване. Тобто є ворог, є свої, чорне-біле. Тут в суспільстві, може бути складніше, так. От, знову ж таки, зі всією повагою і розумінням того, наскільки це складно і які виклики стоять. От. Як віднайти ці нові сенси? Чи психічна реабілітація не є важливішою, ніж фізична? Це складне комплексне питання. Дивіться, якщо там навіть взяти конкретний проект, там Ігри Нескорених, там вернувшись до цього, ціль якого це реабілітація через спорт, от саме так, не спорт, типу і реабілітація, а реабілітація через спорт. Бо навіть вага при відборі учасників команди до збірної це типу 40% це реабілітація, потреба саме в реабілітації, і в тому числі психологічні, не тільки фізичні. От тому і там створюється в цьому проєкті певна спільнота, яка супроводжується психологами, психотерапевтами, яка супроводжується відчуттям того, що в мене знов є певний такий підрозділ, спільнота, який є орієнтована на те, щоб повертатися до життя. Та? От, а спорт – це дуже зрозумілий інструмент. В ньому є ціль. Тобто ти приходиш, ти працюєш, ти відчуваєш, що ти втомлюєшся і досягаєш певного результату – кількісного, якісного, і в контакті з іншими. Угу. Тобто і проекти, власне, такі якби групової роботи різної, вони відтворюють, певно симулюють, як, скажімо, підрозділі я був, ми були об'єднані навколо того, щоб вижити і знищити так, ворога. Знищив ворога, вижили самі. Класно. І ми, по суті, формуємо певну спільноту, яка об'єднана навколо того, ми вижили, давайте об'єднатися навколо того, як повернутися до життя. Теж разом. От, і... Потрібні нові KPI. Це треба наповнювати сенсами, дивіться, цінностями. От, це має бути система, ви розумієте? Те, про що ми говоримо? Але спорт – це система. Ні, я навіть більше, розумієте, тут проблема, от те, що сказав пан Тарас.
От уявіть собі картинка, ну, от, закінчуються активні бойові дії, коли б вони там не закінчилися, чим би не закінчилися, не суть важливо. Дембель. Мільйон, ну окей, може трошки, мільйон, окей. Мільйон людей повертається одночасно, типу, в цивільне життя. Більшість цих людей, окей, це люди, які пройшли через таку, яку більшість з нас, хто тут був, все одно навіть уявити собі не може. Особливо ті, хто був на першій лінії, реально, ну, хоча б пару ротацій провів там, повірте. І... От що далі? Фонд «Поверни живим»? Ну, при всій повазі, ви це не потягнете в такій кількості, це нереально. Це має бути державна якась програма. Тобто, грубо кажучи, от на тобі документи, Вася Пупочкін служив в такій бригаді, на, ти тепер дебільнувся. І що конкретно далі з цією людиною відбувається? Їй кажуть, на тобі, наприклад, направлення, ти йдеш туди-то, робиш те-то. Тобто, йдеш туди. У тебе там, от тобі телефон твого там районного ветеранського цього, прийди туди, відміться. Получий папірець. Ну, я туплю, звісно, але я ви розумію. Дивіться, насправді, знову ж таки, моя точка зору, що жодна держава не справилася би з цим, ну, в даних умовах, в такому контексті, як Україна знаходиться, як таким. Тобто, я би трошки міняв акценти і казав, дивіться, наша відповідальність як народу, суспільства, громади, міста, там, і якби представників державних органів в тому, щоб підготуватися до приходу людей. Як? І централізовано це зробити, у нас немає достатньо ресурсів, давайте так скажемо. І якщо говорити про фонд «Повернись живим», та, тобто це, ну, якби компетентна допомога армії, тому що ми маємо обмежений ресурс, та, типу, і маємо його направити на те, де ми вважаємо, що воно буде використано найбільш ефективно. Отут я маю, вибачте, сказати, що якщо ви дивитесь кліп «Крихітки», ланцюг, який ми зробили спільно з фондом, там в кінці з'являється плашечка, на неї можна натиснути, і ми збираємо 10 мільйонів гривень саме такі програми реабілітації ветеранів через спорт. І якщо вже йдеться про ресурси, вибачте. Та, дякую. Підпишіться на канал «Крихітки», або я вам казав, що з вами буде. Будь ласка. Не просто клікніть. Дивіться, спочатку ви лайкаєте, навіть не дивлячись. Підписуйтесь на канал, шерите, ну і от те, що сказала пані. І донатите. Як вибудовувати якусь систему і готуватися до того, коли от стільки людей одразу повернеться? Прошу. Ну, я, власне, почав говорити того, що насправді ми мали би дивитися те, що кожна громада би мала брати на себе цю частину, десь роль центральних органів, щоб десь направити, створити рамки для того, щоб це було зреалізовано і правила гри задати певні там законом, там різними постановами і тому подібне. Ну, от, але вже зараз зрозуміло, що якщо в громаді там 6 тисяч людей, до них вертається 1000 ветеранів, то, до прикладу, таке є? Таке буде? Дивіться, таке є. Тобто це конкретний кейс. Село, я так розумію. Ну, громада, там громада. Кілька сіл може бути, та, типу, але от загальна чисельність там 6 тисяч людей, там, до прикладу, умовно. До чого ведеться, що ми маємо це розуміти, що це буде от, там, в кожному селі, в кожному місті. Але також є приклад того, щоб не згущати хмари, коли воює народ, а нас зараз воює весь народ, а не певна кількість. Тобто ми маємо багато більше спільного переживання, ніж це в інших країнах, де, по суті, вертається ветеран, який приходить додому, а там ніхто нічого про війну не чув. Так, тобто багато, ну, якби цієї такої травми війни, там, чи симптоматики ПТ, СР проявляється від того, що мене не приймають таким, яким я є, назад до суспільства, громаду. Короче, афганців, в'єтнамського синдрому, афганського у нас не буде, бо це наша війна. У нас буде український синдром. А це що таке? Це ж для нас справедлива війна. От справедлива. Тобто, так? Я розумію, чому була проблема з афганцями. Я вас туди не відправляв. В'єтнам взагалі не поняття. Ми не знаємо. Де їхати, це... вмирати. А тут-то в чому питання? Я не думаю, що зараз хтось знає з надавачів послуг, типу, ветеранам на даний момент, який буде запит і потреба ветерана, коли він повернеться. Ми не знаємо, як закінчиться війна, ми не знаємо, коли це буде, ми не знаємо, ми розуміємо, давайте так, що зараз всі ці пільги і вся оця річ, яку гарантує держава, вона не зможе забезпечити. Є розуміння того, що це, ну, якби, от масштаб 14-15 року, та, коли ми там ветерани ходили, вибивали ногою двері, тому що їм не давали кусок землі, а були, ну, а дивіться, знову ж таки, я свою роботу як солдат зробив. Типу, дайте те, що мені належить. Тобто, і тому я говорив про те, що має бути якась зміна соціального договору, суспільного, про те, що ми як держава зараз маємо це переглянути.
Тобто громада має піднімати це питання і сказати, що мені відповідати, та? Типу, коли прийде ветеран і скаже, от зробіть те, що мені положено, та? Типу, я свою роботу зробив. Прийде, типу, там в органи центральної влади, каже, дивіться, зробіть щось, давайте думати про це, тому що, ну, якби, нам двері будуть вибивати, не дай Боже, тому що ми не забезпечуємо якусь соціальну гарантію. Це може трошки так, ну, якби, такий, може, різкий приклад, але, грубше кажучи... Це реальність. Я надіюся, що ми... Інформація військово-лікарських комісій вже вимагається суспільством дуже, тому що це вже люди приходять, і перше, що він був героєм вчора, він приходить і з ним спілкуються грубо, погано, там, примушують стояти в цих чергах, не визнають, там, бігають без руки, без ноги за папірцями. Це вже цей процес пішов, тому що люди, які прийшли з війни, вони не будуть терпіти такого ставлення до себе. І мені здається, цей контраст, коли ти розумієш, за що ти там борешся, вмираєш, сидиш в окопах, ти потім приходиш і зустрічаєшся з своєю ж системою військовою, яка не визнає тебе, це перше вже. І мені здається, що там поява того ж принципу, там Масі Наєма, якихось інших організацій, які вже починають боротися з цим, те саме відбудеться з усіма. Тому що я абсолютно точно погоджуюсь з Тарасом, що ми не настільки сильно абстраговані, як мирне населення від ветеранів, насправді. Так і ми не маємо, бо він не має абстраговані. Ми не можемо. Чому взагалі таке абстрагування має виникати? Через що? І це рух на зустріч. Приклад кейсу з військовими ВЛК та військово-лікарськими комісіями в тому якраз, що це ж проблема була 8 років, 9 до того. Нікого не гребло. Типу, я, до прикладу, також людина, яка має інвалідність внаслідок війни. І я це з кожного року стикався, де я мав доводити, ну, якби боротися зі своєю гідністю, та, типу, стикатися з цим. І водночас суспільний договір був такий, типу, та, увага, типу, від там мешканців в цілому, що не було тиску і не було зрозуміння того, що це треба міняти. Зараз насправді були, ну, якби пости, приклади, так, типу, кейси конкретні, хлопці почали про це писати, почали про це говорити. Відбулася реакція, яку вже неможливо ігнорувати. І організація «Принцип», і інші органи центральної влади працюють, і вже відбуваються певні зміни. Прийняти там закону, це ж не власне, прийняли, щоб могли на базі тільки військових, ну, якби військових. Не тільки на базі комісаріатів, а будь-яка там опорна лікарня має надавати висновки ВЛК. Це вже великий. Тобто, грубше кажучи, якщо так уявити собі, що ми пройшли таку маленьку трансформацію з 14-го року, там перші хвилі там до 18-го, умовно, чи там до 22-го йшла ця повільна трансформація. Зараз ще один такий поштовх. Якщо взяти на кейсі прикладі військових госпіталів, то там лікарі вже зовсім інакше спілкуються і комунікують, бо вони навчилися з 14-го року. Зараз ветерани поранені практично в кожній лікарні обласній, де це колосальна проблема, про яку зараз менше говорять, але, грубше кажучи... Купа лікарів, які просто не... Ну, в мене от свіжий приклад. Ну, я не буду місто називати, щоб там, ну, просто... Не дай Бог потрапити кудись в лікарню пораненому, де купа лікарів, які от такими очима на тебе дивляться, що з тобою робити не розуміють, половина лікарів втекла. Ну, коротше, там дуже великі проблеми з тим. Якщо так просто сказати, дивіться, якщо ви знаєте, що ваш знайомий, родич поранений, запитайте, чи потрібна якась допомога, приїдьте і подивіться, як за ним доглядають. Це найважливіше. Це важливо, тому що часто цей рівень догляду недостатній по різних обставинах. І тому в цей момент, можливо, цій людині потрібна підтримка. Якщо вертаючись там до того, що ми робимо, чому ветеранський спорт саме зараз, власне, що люди, якщо говорити, хто є зараз поранений, ну, якби ветераном, я трошки це згадав, поранені, травмовані, захворілі, що етап відновлення дуже важливий. Та? Тобто, для, ну, коли там в мене загоїлися вже рани, чи вже на фінальному етапі загоєння, спорт дозволяє відновити віру в себе і в своє тіло, якому би стані воно не було. В нашому кліпі є людина, яка біжить, і він не має і одну руку, і одну ногу. І він біжить спринт. Там є люди, які стріляють з лука, тримаючи стрілу зубами. Там є, на жаль, там не так багато... На жаль, ти можеш сказати, на жаль. У нас в кліпі тільки одна жінка в баскетбольній команді. Я хотіла якраз питати Тараса, чи жінки беруть участь у Invictus Games, чи менше хоче, ніж чоловіки. Але це люди неймовірної сили волі. У нас є жінки, вони беруть участь, їх завжди небагато. Це, можливо, менше десятка з років, там, з 17-го року, які там щороку беруть участь.
Це якби і об'єктивні певні обставини, на щастя, жінок поранених, травмованих чи захворілих. Тому що ці змагання, дивіться, в них можуть брати участь тільки ті, хто мали поранення, травму чи захворювання при виконанні, при захисті батьківщини, давайте так скажемо. Тобто не в тилу, тобто люди можуть брати участь в змаганнях в цьому проєкті, якщо вони були травмовані, захворілі чи поранені, і це не пов'язано з захистом батьківщини, але на службі. Вони беруть участь, але до команди не можуть потрапити. От, і відповідно, це таке досить вузька ніша, та? І жінок, я кажу знову ж таки, на щастя, якщо є якісь, які ще не знають про наш проєкт, але ви були травмовані, захворілі чи поранені, будь ласка, приходьте на ці змагання, на заходи, які будуть відкрити тестування. Адаптивні види спорту якраз для того, щоб вони в них могли брати участь практично будь-хто. Якщо у вас працює зуби, можна стріляти зубами, та? Тобто щелепа. Якщо, ну, тобто, це чи люди з порушенням слуху теж можуть брати участь? Звичайно, і порушенням зору. У нас цього року був ветеран, який, ну, кілька навіть, які брали участь, стріляли з луку, де в них там, ну, одне око взагалі не бачить, друге дуже, дуже погано бачить. І вони попадали, тобто вони стріляли. І це дуже цікаво міняє, ну, знову ж таки, розуміння того, що окей, в мене може щось не працювати, в мене вже не буде так, як було колись. Тобто я поранений, травмований чи захворів. Але окей, але я, до прикладу, як просто також, який був поранений, я довший час ішов і боявся спіткнутися просто, бо ну, я, в мене було враження, що в мене перестане працювати і та частина ноги, яка, ну, якби ще стане гірше. Та? І оцей страх після травми, він колосальний. Люди, які там мали також якісь травми, можливо, це скажуть, що вони перший час дуже не впевнені в собі, в тому, як наступати на ногу, там, чи як працює рука і інші. І, власне, спорт дозволяє оці межі розширювати, набувати впевненості в собі. І, відповідно, якщо я впевнений в своєму тілі, я можу впевненіше, ну, якби, поводитися з іншими людьми, в контакті з іншими людьми. Я цього не соромлюся, я виходжу, я не боюся показувати протез, до прикладу, чи там шрами. От. А чого цього бояти? Я от, чесно, це для мене якась така дікуха. Тому що ми з вами не поранені. Ні, я маю на увазі, тобто, по-моєму, навпаки, якщо зараз ти бачиш, що людина, тим більше в військовій формі, поранена, так, ну, навпаки, повага до цієї людини ще в три рази більше, я не розумію. Тобто, ми не можемо казати без цього, без індивідуального досвіду, мені здається, що... Ну... Я тільки від себе, може, скажу, ну, тобто, я просто дуже закликаю, чого стидатися, ви навпаки, це люди-герої. Дивіться, і таким прикладу... людям навпаки всюди увага і почети, що завгодно має бути. Я просто навіть, ну, сорі за емоції. Просто. Ні, дивіться, це кожної людини індивідуальна історія. І насправді наше уявлення про те, що там всі проявляють повагу, дуже дивне. Дитина безпосередньо приходить і каже, о, в тебе немає ніжки. Там, і наприклад, що? Ще щось може сказати там, ну, тобто, якісь такі речі. І людина, ну, якби, може це, ну, якби, сприйняти по-різному. Може хтось прийти і сказати, там, я тебе туди не посилав. Ой, о, це там, треба просто реально голову відкручувати. Чи там ще щось. А уявіть собі, типу, що я відновлююся, там, чи людина відновлюється, і вона вразлива. Ще на етапі того, що вона тільки робить перші кроки. Вона ще намагається адаптуватися, от буквально, якщо, ну, якби такий фактор там фантомних болей. Та це тоді, коли тіло, нервова система реагує на ту кінцівку, там чи ту частину тіла, якої вже немає. І це психологічно точно так само. Я живу ще умовно з тої частини тіла, чи як психологічно там функціональне повністю, і я ще не дуже розумію, як мені з цим взаємодіяти. Це те, як я це проживав і якби усвідомлював. Тому що сходинка для мене стала перешкодою. Тобто, і коли я виходжу в світ, і я спіткаюся, там мені 25 років було на той момент, коли 24, коли я був поранений. І там перший період, та, типу, я не дієздатний практично. Молодий чоловік чи жінка, які, типу, до того там працювали, були абсолютно впевнені в собі. Зараз не мають можливості, умовно, чи не розуміють, яким чином вони можуть там працювати, так? От, тому що я, до прикладу, до того працював там в сфері ресторанного бізнесу, там, на кухні офіціантом, але я вже не можу бігати, все. У мене прострелена нога, не працює нерв. Типу, куди далі, що далі робити? Кожна різна фінансова ситуація. Ми тепер прийти і просити батьків гроші? Тобто, а якщо тебе ще намахали з документами? А це прям дуже типу, стандартно. А хлопців зараз виключають, умовно, да, зі штату, виводять за штат. На місяць, знає, типу, дивіться, для цього є раціональні, певно, це робиться досить раціонально, але дуже, не, ну, якби, жорстоко, мабуть, чомусь. В армії в цьому є логіка, давайте так скажу. Але це точно не про... Цій людині від цього ніяк не легше.
От, відповідно, і це от, ти стикаєшся з тим, що ну, ти, по суті, ти наново маєш починати в якомусь розумінні життя і хто ти такий є тепер. Суспільство не завжди готове давати стільки поваги, респекту, розуміння всіх нюансів. І мені здається, що нам треба працювати не лише людям з інвалідністю, ветеранам треба проходити реабілітаційні програми, фізичні, психологічні, нам. Людям, які чекають їх з війни, потрібно бути готовими. Мені здається, це має бути частиною шкільної програми, щоб діти були менш травмовані, коли вони чекають батьків. І там робота з сім'ями. Invictus Games також працює, це сімейна, по суті, програма. Так. Тому що дуже важливо отримувати підтримку сім'ї. Дивіться, ну, якби ідея сама змагань була створена в Британії, принцем Гаррі, в 2014 році. Україна бере участь в цьому 2017 року вперше. І далі, по суті, там, це четвертий раз, який буде, ми будемо їхати на змагання. От, які у вас були результати ці роки? Результати в спорті? Дивіться, це якраз така штука, що результати були достатні. І дуже береш участь, дуже красавчик. Дивіться, в цьому, от, дивіться, ви сказали ключову річ. Що, чим це відрізняється від паралімпійських ігор? Те, що ви приїхали, це вже перемога. Ви вже сюди доїхали і ви вже переможці. І цього року в Львові на змагання, які проходили там 28-30 квітня, кожному учаснику вручили медаль. Якби це хлопці дуже змагальні дівчата, їм хочеться бачити перше, друге, третє місце. Але дуже ну, такі сенсовні слова. Ви сюди приїхали і ви вже перемогли. Себе, свою травму, поранення, ви долали точно складну дорогу, особливо, якщо у вас складні ці поранення. Це було не просто доїхати просто до точки, де є змагання. Та? Це типу, ну, якби, знову ж таки, людям, я би просто, може, так приклад навів, що, як, може, задайте, коли ви були підлітками, як ви некомфортно почували в своєму тілі. От просто, як може, на секунду. Та? І попри те, що ви можете там дуже гарно виглядати, класну форму мати, різну, але оце був час, коли для вас було важливо, як вас бачать інші. От. І я би це сказав, що ми по великому рахунку робимося знову вразливі в дорослому тілі певний час. І від того, як нас, які в нас умови будуть для того, щоб адаптуватися і соціалізуватися, залежить, якою новою людиною я стану. Я стану жертвою і бідним хлопчиком, чи я стану гідним сином нації. Ми дуже переживали, коли робили це відео, не показати їх надто вразливими. Тобто я написала Дмитру Щебетюку з Доступно.ua, і він пересувається на візку, кажу, Дмитре, подивись кліп, тому що ну, є там, не приймати там, про нас без нас. А подивись, чи тебе нічого не тригерить. Там, і він сказав, ви не показали цих людей такими, що варте жалю, це те, що нам потрібно, рівними. І мені здається, що це дуже важливо, що ми маємо по-інакшому подивитися на фізичну рівність як суспільство. От я ще одне питання, оце вже вас, пані Олександре, хочу спитати. Дивіться, такий цікавий момент. Ви як людина, яка зовсім не чужа для медіа і для взагалі, як працюють і суспільні механізми сприйняття, і там діджитальні механізми сприйняття людини. Відповідно, таке питання. Я, ну, це не там не моя там вигадка, там дуже це очевидно, що, на жаль, після того, як закінчити бойові дії, дуже велика кількість людей ну, це власне ми можемо взяти Другу світову війну. Це так було. Це чітко досліджено, що, в принципі, от згадайте, будь ласка, перші десь 10 років люди взагалі намагалися про війну не згадувати. Вообще не згадувати. Забути про неї, як про страшний сон, от просто її не було. Ну, це описано в літературі, так було. Причому в абсолютно в усіх країнах майже, ну, там, я вже мовчу про Німеччину, Радянський Союз – це окрема звичайність, тут просто ще й влада активувала, щоб всі забули, якомога швидше і не гавкали. От. Так от, я до чого веду. От, я дуже боюся цього моменту з точки зору ветеранського, неважливо, там ветеран має якісь там проблеми, там, чи там якісь інвалідність немає, не суть важливо. Що ті люди, які там не були в армії, чи ті люди, які там не були пов'язані напряму з військовими діями, вони захочуть це забути. І для них людина там в формі, а я вже не кажу, людина, не дай Бог, там з інвалідністю, це буде зайве нагадування про те, що ти не хочеш пам'ятати. От вам у нас буде надто багато травмових. Не можна забути про сусіди, не можна забути про чоловіка, про брата. Ну, щось просто, ви надто добре про людей мені здається, думаєте, пані що Олександр. Це просто стане частиною норми, частиною нашого сприйняття реальності. Я вже не пам'ятаю себе до війни. Я не пам'ятаю свої мрії, я не пам'ятаю своїх амбіцій, я не пам'ятаю своїх дріб'язок. Я подивилась якісь вішлісти там, на свята. Це вже все непотрібні речі, ну, тобто, крім рюкзака і грошей з кросівок, які там були. Ми просто ми не помічаємо, що ми змінюємося
достатньо сильно. Ми вже, вибачте, не помічаємо, що ми трохи куку всі. Ну в чому куку? От в чому це куку? Ми не помічаємо з вами. Тільки зовні там людина з лазурного берегу може помітити, що ми не в порядку. Порівняння з кимось європейцями веселими, у яких там life is easy. Коли ти виїжджаєш там за кордон, ти дуже одразу розумієш, що ти із іншого племені, набагато більш травмованого. Ти вибираєш інші слова. Ти інакше реагуєш на звуки, ти інакше реагуєш на якісь тригерні речі. Ти ніколи собі більше не купиш камуфляжну футболку наступні кілька років, тому що отут себе тобі буде цей камуфляж. Я колись пам'ятаю, що ми виступали в білому камуфляжі. Білий на сцені камуфляж. Була в камуфляжній білій тканині, у мене була дуже красива спідниця. У мене була спідниця Ксенії Шнайдер, яка тоді камуфляж був в моді. Ми зараз не захочемо вдягати камуфляж після війни. Не маємо права його вдягати. Ми не захочемо харчуватися консервами, тому що ми захочемо жити, свіжі продукти, там, я не знаю, галети. Ніхто не буде їсти на гражданки з військових, тому що це не ті спогади, які ми хочемо. Тушло не будуть їсти на гражданки. Зокрема, дуже, ніхто не буде залишати вдома незаряджені ноутбуки, розумієте? У нас у всіх вдома вже пауербенк. Ми будемо довбанутими дідами і бабусями, тому що у нас буде трішки солі, там заряджені батарейки. Коли буде світова війна, я подивлюсь на французів і німців, а я подивлюсь на нас. І хто виживе? Ми будемо трохи, і ми не помічаємо, що ми вже такі, розумієте? Тому що от у мене вчора вимкнули на 4 години електрику вдома, а я готова. Ви ж такі, да, виключи ще раз, я зараз покажу, як же більше готовий. Ну, тому що готовий. Для мене, і ми зовсім інші. Ну і слава Богу, це і мені здається, досвід. Що ми сильно поміняємося в сприйнятті. Ви кажете, чи будемо ми готові і чи забудемо. Ми не зможемо забути, тому що це ми. Та ви не забудете, пані Олександро. Я зараз кажу не про вас, не про нашу бульбашку. От вибачте, я зараз, можна я виступлю в ролі великого песиміста? Коли ти включаєш грьобаний ублюдочний під назвою «Єдиний телемарафон», там все хорошо. Я не дивлюсь там. А я іноді собі це роблю. Я зараз накопичую матеріал, я відосик про них викачу. Ви просто розумієте, ви собі не уявляєте, яку шкоду... Який зразковий хейтер для них. Ну, тому давайте, що, Богдана. Ну, пані Олександра, включіть це. Ви розумієте, у них вже все хорошо. Да, у них вже буде через 2 місяці шашлики в Ялті. У них немає ніяких конкретних от, біль. Це все нема. У нас нема втрат. У нас все хорошо. Ми вже побіділи. Русські – це просто якісь тупі долбодятли, які що там капашаться, ми їх там і прибіли. Все. Вже побіда, все хорошо. Я серйозно. Нема у нас такого враження. Дивіться, я насправді, ні, так, я би сказав, що я думаю, що люди... Давайте так, я вернуся до попереднього, до такої певної стигматизації. Я би не... Дивіться, травма... Це завжди також, ну, якби, сподіваюся своєю точкою зору, мабуть, так скажу. Це крутий еволюційний механізм для того, щоб ми могли змінити себе докорінно чи там якось швидко і адаптуватись до реальності, яка наступила. Тобто це дуже болюче. Це зазвичай про втрату когось чи частину себе, не обов'язково фізично. І з другого боку, вона завжди відкриває оцей потенціал до зростання. І, власне, чим відрізняється посттравматичне зростання від посттравматичного стресового розладу, це тим, що якщо все гаразд, в нормі, ми починаємо зростати і стаємо якісніше іншими людьми. І наша суперсила, яку, ну, знову ж таки, десь ми можемо назвати, що ми трошки куку, але я це можу сказати просто навіть як людина, яка ходила і виживала, та на межі життя і смерті була, це в тому, що я точно інакше бачу життя і більше його ціную. Угу. Тобто для мене якісь теми вже не цікаві, якісь типу заходи також, тому що я якось інакше бачу світ і намагаюся його просмакувати і пожити якісніше. От і чому, ну, тобто і наша точка зору в тому, що, ну, якби бачити це як суцільне, ну, якби щось сіре і темне, я би так не говорив. Ми маємо як народ, нація, і маємо колосальний потенціал до цього зростання, до того, що ми стали якісніше іншими. І ветерани, і люди, які їхні сім'ї, по великому рахунку, можуть стати цим фундаментом до зростання народу, його такого цементування. Так? І багато речей, які зараз інші люди можуть не поділяти, тому що не всі досі не люблять росіян в Україні, до прикладу, м'яко кажучи, але вони вже точно не можуть про це відкрито говорити. Ну, можуть, але це дуже погано для них закінчиться. Тобто буде моментальна реакція, і там надають по носі. От, і це говорить про те, що про багато речей ми вже міняємося, ми змінимося ще більше. Ми не знаємо, ким ми будемо.
Але я просто хотів би також сказати, що великі виклики в житті по великому рахунку створюють і певні можливості для народу, для суспільства як такого. І ті нації, і ті народи, які живуть в достатку, а саме живуть і не виживають, їм точно тяжко зрозуміти, з чим ми стикаємося. Так? І ну, в великому рахунку я вважаю, що ми маємо оцю, по суті, таку в кожній травмі, в кожному чомусь поганому є перлина, так, типу, яку ми можемо віднайти і навколо якої будувати себе нових. От, якщо вже будується певне уявлення, ми точно вже не вважаємо себе такими вразливими, як колись. Ми розуміємо, що ми можемо дуже багато, коли дуже треба. Тобто є маса речей, на які можна говорити, що ми будемо сильніші, кращі, якісніші, і це подолаємо. Ну, тобто... Долання – це також навик, який з'являється. Ми точно зараз, мабуть, найкрутіші в виживанні. От, наш виклик буде... Hold my beer, да? Ну, реально, типу, та. І там наші знайомі там з Данії казали, що якщо мені треба буде виживати, я поїду в Україну там, до своїх друзів українських. Але якщо мені треба буде там піти потусити, то я буду своїми данськими друзями, та. Тоді Бога. Хай кожен живе, як йому подобається. Та, але нам це потрібно так буде, і те, що я дуже хотів би, щоб ми створили певну такий фундамент, платформу до якості життя. Тому що таке? Якість життя – це та штука, про яку ми забули 24 лютого. Індекс щастя ви маєте на увазі ООН, чи що це? Ні, це про те, насправді, власне, що казали, що їжа хочеться вже, яка би грала смаками. Та? Тобто якість життя – це тоді, коли мені важливо, щоб... Це такий клопотенко. Бордюр, дивіться, бордюр був, ні, бордюр був адаптивний. Ну, тобто, щоб бордюр, через нього можна було переїхати всім. Не страждати в цивільному житті. У нас достатньо було страждань і незручностей під час війни. Є. З тим, скільки проблем буде. Мені здається, що ми дуже всі будемо заточені на те, щоб... Знаєте, росіяни страждають, у них література про це, вони люблять це, у них культ смерті. Українців дуже сильно вирізняє саме те, що ми нетолерантні до страждань. Мені здається, що по закінченню війни, після перемоги, ми будемо робити все, щоб почуватися щасливими. Такими, як ми є. Хтось без рук, хтось без ніг, хтось втратами. Але мені здається, що наше прагнення до життя – це... те, що ми демонструємо всьому світу. Класна формула бути щасливими. Це, і, власне, ігри нескорених створені для того, щоб, ну, по великому рахунку, це щось таке, насправді, дуже незвичне. Я дуже хотів би, щоб ті, хто чує це, коли там в вересні будуть змагання, з 9 по 16 будуть трансляції на різних каналах, подивіться, придивіться. Тому що це щось феноменальне. Це ви, коли за цим спостерігаєте, це змінює вас самих. Тому що, коли приходять і змагаються там 10-20 людей на візках сідають і грають баскетбол, ви відчуваєте цю напругу, цей драйв до життя. Коли ви бачите, як по кампусу, по певній території переміщуються щасливі люди, які посміхаються з сім'ями, з дітьми, без кінцівок, там, з тяжкими пораненнями, без частини лиця, і вони щасливі. Блін, так можна. Це круто. Тобто, і це якраз проекти про повернення до життя. Кожен з нас носить свою лепту і, типу, тримає стрій в тій чи іншій мірі, так? І є моменти, коли, ну, якби є, ну, ми даємо собі право, ми створюємо умови для людей, які вже заплатили високу ціну, щоб вони відчули це і прожили це. І вони, ну, кожен з нас, і їхні сім'ї мають на це право. Це ті, хто, умовно, віддають найбільше, так, вигрібають найбільше. От, і, тобто, оце той, ну, такий концепт певний, та, що ми, не вколо чого ми маємо проявляти зараз турботу і вдячність, та, але в майбутньому будувати і тягнутися до того, щоб ми були... ця вина нас не з'їла і нашу сутність, давайте так скажемо. Ну, про вину це взагалі одна велика ще тема, ну, але це вже якось в іншим разом. Дякую вам дуже, що ви знайшли час прийти. Зараз, друзі, після того, як ми закінчимо нашу розмову, ви зможете подивитися, власне, оцей кліп шановної пані Олександри Кальцової, ну, гурт «Крихітка». От, подивіться обов'язково. Дякую вам щиро за розмову. І я дуже правильно сказала пані Олександра. Дійсно, насправді, напевно, найскладніше буде українцям знову навчитися бути щасливими після того, як це все закінчиться. А без цього нічого не буде, друзі. І, напевно, нам всім прийдеться один одному цьому дуже сильно допомагати. Ну, це цікавий досвід, я вам скажу, з іншого боку. Через таке, в принципі, проходили. Ну, до речі, мені здається, нам найбільше підходить, насправді, не ізраїльський досвід, а британський досвід. Саме британський досвід після Другої світової війни, коли вся нація воювала,
коли вони пережили, ну, дуже схожі речі порівняно з тим, що пережили ми. А в деякі моменти, я вам скажу, Британія було навіть лютіше, ніж у нас, тому що вони півтора року були наодинці. Ніхто їх не підтримував. Вообще ніхто. Таке теж було. І, до речі, нагадаю, що при обстрілах варварських Лондона загинуло більше 40 тисяч людей. В Лондоні було зруйновано, якщо мені пам'ять не зраджує, що це близько 60% будинків. Не будинків, відсотків будинків. Тобто Лондон було на 2/3 знесений з обличчя землі. Ну, як бачите, це от те покоління тих людей породило тих людей, які потім зробили Beatles, Rolling Stones і так далі. Значить, вони, напевно, пропрацювали свої травми. Я так розумію. Дякую вам дуже за розмову. Це був пан Тарас Ковалий, керівник ветеранського відділу, нарешті я правильно сказав, фонду «Повернись живим», і пані Олександра Кольцова, фронтвумен гурту «Крихітка». Дякую вам дуже, побачимось, почуємось.